Вітаю! З вами Фронт.ua. Далі актуальні новини за день. За 100 днів повномасштабного вторгнення РФ не досягла жодної стратегічної цілі. Такий висновок зробила британська розвідка. Першочергове завдання із захоплення столиці та українських центрів влади провалилось завдяки умілим діям наших воїнів. Після чого росіяни знизили амбіції та сфокусувались на захопленні Донеччини та Луганщини. Незважаючи на певні тактичні успіхи, і ця мета залишається невиконаною, а просування коштує ворогу значних втрат. Більше про поточну ситуацію на фронті розповість воєнний експерт Петро Черник. Українська державність витримала. Більше того, народилася нова політична українська нація, яка голосно заявила про себе на весь світ. Українська держава перша в новітній історії, котра витримала могутню ракетну війну. Московський імперіалізм не просто намагається зупинити Україну в шляху до Європейського Союзу, а до НАТО. Він намагається нас знищити. Велика битва ще попереду. Триває скажене протиборство по лінії розмежування. Ворог не збирається здаватися. Адже ми тверезо розуміємо, що поразка Росії в Україні дорівнює поразці їхньої державності, або навіть, можливо, персональну фізичну смерть Путіна. Тому нам треба набиратися терплячості, чекати на якісну добротну зброю від наших союзників по НАТО та від Сполучених Штатів Америки, вчитися нею якісно воювати, і неминуче прийде день нашої великої перемоги з нашим одвічним ворогом. Слава Україні! Ворог відступив на 4 напрямках. Атаки росіян на Слов'янському, Сєвєродонецькому, Криворізькому напрямках, а також поблизу Красногорівки та Полтавки не були результативними. Отримавши відсіч від наших воїнів, окупанти були вимушені із втратами повертатись на раніше зайняті позиції. Ефектне знищення мінометного розрахунку росіян. Оператори протитанкового комплексу «Стугна-П» виявили ворожу мінометну позицію та не залишили їй жодного шансу. Як показує російсько-українська війна, «Стугна» ефективна не тільки проти бронетехніки, а й проти живої сили противника, а інколи навіть гелікоптерів. Та не забуваємо про головне призначення «Стугни» – знищення ворожих танків. Як це робиться, вчергове продемонстрували морпіхи з 36-ї бригади. -1 танк на Миколаївському напрямку. Миколаївщина стала справжнім пеклом для окупантів. Кілька разів російські війська підходили впритул до обласного центру. Однак усі їхні спроби атакувати місто лишаються марними. Та ворог не полишає звичної для нього терористичної тактики. Постійно обстрілює як сам Миколаїв, так і його околиці. Як українські захисники стримують агресора на південній ділянці фронту, бачила Тетяна Бернацька. Усі ворожі колони, які намагались увійти до Миколаєва, миттєво знищувались. Ворога відкинули від міста. Нині запеклі бої точаться на південних підступах до нього. Фактично, на межі з Херсонщиною. Кожен день буквально є прильоти з їх сторони артилерії, рапір, танків, мінометів, ураганів, градів. Вот. Ну, здесь у нас позиции довольно-таки крепкие, укрепленные, поэтому мы их сдержим, это в любом случае. Ответ у нас всегда не за горами. Війна прийшла сюди у березні та перетворила колись мальовниче село на суцільну руїну. Однак українські воїни зупинили агресора і тільки очікують нагоди перейти у наступ. Настрой хороший, все у нас хорошо. Ми їх готові зустрічати. Ну, лучше б, щоб вони поїхали домой. Українці точно знають, за що ризикують життям. У ворога ж з мотивацією все інакше. Он и не злой, и не расслабленный, он, так сказать, бестолковый. Они пришли, не зная куда, думали, что там за 3-4 дня что-то возьмут, а несут колоссальные потери. Вот. Они больше в отчаянии на данный момент. Чекають, поки ми перейдемо в наступ. Тобто їм потрібна підстава, щоб втекти назад в Крим. Незважаючи на всі правила ведення війни, ворог щоразу обстрілює цивільне населення. До 24 лютого тут жило більше 1000 людей, а нині ж воно майже цілком порожнє. Ворог постійно веде обстріли, повністю зруйновано село та інфраструктура. Попри обстріли, дехто з місцевих не готові залишити рідне село. Інші регулярно навідуються додому. Виїдемо, приїдемо, вправимось, уїдемо.
Приїдемо, а зараз корови мають телиться. Я тут осталась. Усі чекають і сподіваються, що окупантів остаточно проженуть з української землі. Не ця нога, не ця палка, я пішов би сам воювати. Чесне слово, я по тих рашистів вбивав би сам. Воїни Сил спеціальних операцій знищили ворожу БМП-2. Що приємно, для цього не довелось безпосередньо наближатись до техніки. Було достатньо скинути міну з безпілотника. Склад боєприпасів росіян знищено на Луганщині. Відео роботи своєї артилерії опублікувала 4-та бригада швидкого реагування Національної гвардії. Окупанти розташувались серед житлових будинків. Утім, нацгвардійські гармаші влучно поцілили спочатку в місце скупчення особового складу, після чого уразили і склад боєприпасів. З вами був Фронт.ua. Разом до перемоги. Слава Україні!